Олег Ляшко, Радикальна партія. Із цієї високої парламентської трибуни я хочу звернутися до президента України Петра Порошенка. Шановний Петро Олексійовичу, парламент тривалий час тому прийняв закон про те, щоб онуки у своїх бабусів-дідусів, щоб рідні брати і сестри могли спадщину оформляти, не сплачуючи 5% мита. У селі це великі гроші. Коли люди побудували хату, бабця все життя її тягнула на своєму горбу, звели з горем пополам, і сьогодні рідним онукам треба платити гроші, щоб жити у хаті своїх родичів. Цей закон, на жаль, ви досі не підписали. Я звертаюся до вас від імені мільйонів українських бабусів і дідусів і їхніх онуків. Підпишіть, будь ласка, цей закон. Дайте можливість оформляти спадщину і не платити за це державного мита. Ви кажете, що ви не можете скасувати спадщину, бо немає грошей в бюджеті. Перекрийте контрабанду. Припиніть займатися корупцією, підтримуйте національного виробника, зніміть з посади голови Національного банку Гонтареву, дайте дешеві кредити фермерам, промисловим виробникам, і будуть у вас гроші в бюджеті. І не треба дерти дурних грошей із наших дорогих бабусів і дідусів, і їхніх онуків і онучків. Тому я прошу підписати цей закон, скасувати мито, яке вони сьогодні вимушені платить. Ті хати у селах і так нічого не коштують. Але щоб переоформити хату, треба платити дурні гроші. Я переконаний, що весь парламент мене підтримає. І останнє звернення до прем'єра Гройсмана. Люди платять через вас драконівські тарифи. Ми вимагаємо зниження ціни на газ.